9 на годинниках. Час оглянути усі ранкові новини понеділка. Я Катерина Сривкова. Вітаю. 8832 нових випадки коронавірусу діагностували в Україні минулої доби. Такі дані МОЗу. 207 людей померли, одужали трохи більше як 2000. За останню добу найбільше нових випадків у Харківській, Дніпропетровській та Одеській областях. 10 ворожих атак було минулої доби на сході країни. Поблизу Мирного ворог застосував 82-й міномети та протитанковий ракетний комплекс. Із важких мінометів гатив і в напрямку Причепилівки. Оборонців Новотошківського противник обстрілював 4 рази з гранатометів та стрілецької зброї. Двічі під ворожий вогонь потрапляли і райони Попасної. Крім того, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил немає. В Ужгороді відбувся забіг єдності, приурочений до Дня захисників і захисниць України. Близько 200 учасників, і переважно люди у формі, пробігли серед місця, щоб підтримати наших військових на сході України. А дехто навіть долав відстань у бронежилеті. Більше у нас в нашому сюжеті. Побратими ветерани АТО Василь та Ерік розминаються на театральній площі в Ужгороді. Приїхали з Мукачева разом з друзями, щоб взяти участь у забігу єдності. Як-не-як якась моральна підтримка для хлопців, які зараз на сході. Чоловіки бігтимуть дистанцію 5 кілометрів. Василь із солідарності з колегами, які досі на сході, буде у шоломі та бронежилеті. Це будні військовослужбовці. Вони зазвичай так живуть. Давай. Ні. І каску. Ні. Та в цьому важко стояти, не те, що бігти. І ви плануєте бігти 5 кілометрів. Знімайте. Це справді непросто. Шолом важить 3 кілограми, жилет – 10. Василь звик, відслужив 5 років. Біля намету реєстрації – черга. Вже більше 100 учасників, реєструються дуже активно. Взяти участь у забігу зголосилися представники всіх видів та родів військ Збройних сил України. Вікторія Шинкарьова знає, що значить бути жінкою у формі. Вона прикордонниця, як і чоловік, а бігтиме разом із сином. Ми інколи забуваємо про те, що можна якось вириватися і займатися ще якимись справами. І ось такі заходи, вони дуже допомагають вирватися з звичного ритму, відволіктись. Моя мама найкраща. Задля єдності і перемоги бігтимуть не лише військові. Щоб піддержати наших воєнних, щоб були в них далі сили боротися за нашу безпеку. Першими на старті готуються учасники забігу на дистанцію 2 кілометри. Три, два, один. За кілька хвилин стартували і ті, хто біжить 5 кілометрів. Давай, швидше. Давай, швидше, побіжали. Давай, останній. Кілька хвилин, і на фінішній прямій з'являються перші бігуни. Біг майже 6 кілометрів. Бігли парком, набережною, біг своє задоволення, не спішучи. Жителі Ужгорода переконані, такі заходи вкрай необхідні. Це взагалі зміцнює, скріплює Україну. Єдина думка у хлопців підтримати завжди хочеться. Ось і мій син, він також бере участь. Слава Україні! Героям слава! Ми вас підтримуємо, ми завжди з вами. Лариса Золотарюк, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. США офіційно відновили міграційну лотерею Green Card. Конгрес надав дозвіл на 55 тисяч зелених карт на рік для іммігрантів з усього світу, щоб сприяти різноманітності в США. Нині оголосили реєстрацію на програми 2023 року. Її починають завчасно, щоб мати час обробити заяви. Адже затримки з оформленням таких віз стали хронічними і подекуди призводили до судових позовів. Ситуацію останніми роками ускладнила пандемія, а також міграційна політика президента Трампа. Масові протести у Польщі. Понад 100 тисяч людей вийшли на мітинг проти ухвали Конституційного суду Республіки. Він постановив, що польська конституція має пріоритет перед законодавством Євросоюзу. Це рішення розпалює конфлікт між Єврокомісією та Варшавою у контексті реформи польської судової системи. До протестів закликав колишній голова Ради ЄС, екс-прем'єр Польщі і лідер польської опозиції Дональд Туск. Акції також відбулися у ще сотні міст країни.
Політична реальність, яка мене цікавить, це європейська реальність, але я боюся, що ми йдемо кудись у напрямку до Москви. Це не те місце, де я бачу себе чи своїх друзів, сім'ю і дітей. Ні. Президент Чехії у реанімації. Мілоша Земана доправили до лікарні напередодні, одразу після зустрічі з прем'єр-міністром Андреєм Бабішем. За даними ЗМІ, політики обговорювали програш партії Бабіша на виборах. Перед волевиявленням журналісти оприлюднили розслідування масштабного витоку юридичних документів «Pandora Papers». Відповідно до них, чеський прем'єр користувався офшорними компаніями і придбав замок на французькій рив'єрі. Що саме слугувало погіршенню самопочуття президента, не повідомляють. Як пише BBC, Земан страждає на цукровий діабет, багато курить, а у минулому начебто зловживав алкоголем. Мілоша Земана ушпиталили за моєю рекомендацією. Причини ускладнення на тлі хронічного захворювання. Ми маємо точний діагноз і лікуємо пацієнта. Нині він у реанімації під наглядом експертів. Я не маю дозволу президента оприлюднювати його діагноз. Нові рекорди на білорусько-польському кордоні. За добу його незаконно намагалися перейти 739 мігрантів. 6 вихідців з Іраку затримали, решту повернули до Білорусі. Також затримали 15 людей, які допомагали нелегалам у перетині кордону. Як пише німецьке видання Bild, німецька влада розслідує можливу причетність Олександра Лукашенка до доправлення мігрантів у ФРН. Від серпня з боку Білорусі в Німеччину незаконно перебралися майже 4 тисячі людей. У Bild стверджують, переважно це вихідці з Близького Сходу. В Оренбурзькій області Росії від отруєння сурогатним алкоголем померли 34 людини. Влада регіону запропонувала жителям обміняти сумнівне спиртне на продуктові набори, повідомивши, де його придбали. Інформація про масове отруєння у кількох населених пунктах області почала надходити на початку жовтня. Загалом постраждали 67 людей. У їхній крові виявили метиловий спирт. В Орську знайшли склад із нелегальною продукцією. Затримали 10 причетних. На 85-му році життя в Ісламабаді помер Абдул Кадир Хан. Його ще називають батьком пакистанської ядерної програми. За даними державного телебачення країни, учений мав проблеми з легенями внаслідок коронавірусу. Його доправили до лікарні, але врятувати не змогли. На батьківщині Хана вважали національним героєм. Завдяки йому Пакистан став першою ядерною державою серед ісламських країн. При цьому його також звинувачували у продажі ядерних розробок, зокрема Північній Кореї, Ірану та Лівії. 2004-го той зізнався, що передав деякі дані, зрештою науковця помилували. Після масштабних лісових пожеж грецький острів Еубея нині потерпає від повеней та зсувів ґрунту. Їх спричинили рясні зливи. Затоплені кілька сіл неподалік узбережжя. Деякі населені пункти відрізані від цивілізації, адже розмило дороги. За даними місцевих медіа, висока вода пошкодила сотні будинків. Аби відкачати воду, грецька влада доправила на острів рятувальників із материкової частини країни. Про жертв стихії не повідомляють. На Канарському острові Ла-Пальма північна сторона кратера вулкана Кумбре-В'єха обвалилася. Лавові потоки почали зносити зі схилів брили завбільшки з триповерховий будинок, повідомляють в Інституті геології Іспанії. Виверження триває вже 23-й день. 6 тисяч людей виїхали зі своїх домівок, зруйновані понад 1100 будинків. Під застиглою магмою опинилися майже 500 гектарів родючої землі. Китайську провінцію Шаньсі накрив найбільший паводок за останні 40 років. Четверо людей загинули, евакуювали 120 тисяч. Провінція розташована в низині, тож затопило її дуже швидко. Стихія знищила врожай, розмила дороги, частково зруйнувала стародавню міську стіну Пін'яо. Це відома туристична принада в Шаньсі. Також повінь пошкодила 27 вугільних шахт, які довелося тимчасово закрити. Після масштабних лісових пожеж у Туреччині під загрозою опинилися світові запаси соснового меду. Країна є головним експортером цього продукту у світі, але внаслідок стихії його виробництво може припинитися щонайменше на півстоліття. Чим сосновий мед унікальний та що потрібно, аби відновити його виробництво, дізнавалася Марина Біленька. Мустафа та його син Фехмі поралися біля вуликів, коли одну за одною турецькі провінції почали охоплювати лісові пожежі. Тут, у регіоні Мугла, стихія завдала чи не найбільшої шкоди і забрала у місцевих жителів головний після туризму дохід – мед.
Туреччина разом з Україною входить у топ-5 світових виробників меду. Лавандовий, вишневий, чебрецевий, каштановий, апельсиновий, сандаловий. Тут створюють мед на будь-який смак. Та найунікальніший – сосновий. Місцеві бджоли роблять його з цукрових виділень крихітного жука Басра, який живе лише у турецьких соснах. Серед усіх хвойних видів меду сосновий має найніжніший смак. Він допомагає позбутися кашлю та зміцнює імунітет. Треба збільшувати кількість дерев. Це єдиний вихід, адже не можна полагодити спалений будинок чи воскресити померлого. Та коли йдеться про дерева, завжди є надія, що на місці попелища з'явиться новий ліс. Але цього недостатньо. Щоб отримати сосновий мед, жуки Басра мають прижитися на молодих деревах, стверджують бджолярі. У майбутньому наші комахи знову даватимуть мед. Але на це підуть роки. Туреччина виробляє 92% світових запасів соснового меду. Експерти кажуть, невдовзі він стане дефіцитним продуктом. А ті запаси, що лишилися, підскочать у ціні. Уявіть, що регіон може давати 50 тонн меду, але такого об'єму не буде протягом наступних 60 років. Цей продукт зникає з вашого столу вже зараз. І навіть ваші діти не скоштують його в майбутньому. Це втрата не лише для Туреччини, але й для усього світу. Вартість соснового меду вже зросла удвічі. І надалі він лише дорожчатиме. Мустафа та Фехмі кажуть, вже почали рахувати збитки від браку продукції. Тож доводиться виконувати будь-яку роботу, яку пропонують в регіоні. Найчастіше – вирубувати дерева, які не встигли поглинути літні пожежі. Решта бджолярів почали виробляти інші види меду, щоб не втратити улюблене ремесло, яке тут передається з покоління в покоління. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Українці відмовляються від централізованого опалення, і щороку таких людей більше. Чому хочуть автономно опалювати свої оселі, і чи справді це економніше, з'ясовували наші кореспонденти. Ну от є платіжка за лютий, за який ми заплатили саму високу ціну 6,5 тисяч. Ви розумієте, як це багато, так? Ну, це тільки за тепло. Франківчанка пані Ілона показує свої торішні платіжки за тепло. Суми космічні. Цього року, прогнозую, будуть ще вищі. Тож жінка ще влітку відключилася від централізованого опалення. Не заробили ще грошей. Десь 100-150 тисяч треба. І тому ми в двох-трьох кімнатах поставимо просто калорифер і якось цю зиму протягнемо так. У будинку, де живе Ілона, від централізованого опалення вже відключилися понад половину мешканців. І чим більше сусідів переходили на індивідуалку, тим дорожчою ставала послуга для неї. Ми п'ятий поверх на центральному теплі, ніби, а чотири поверхи відключені. І як нам пояснювали, що ми платимо, там ще гріється підвал, що ми за всіх сусідів, які відключились, платимо ще за тепло в підвалі. Зрештою, це стало другою причиною, чому Ілона вирішила відключитися від централізованого опалення. Власникам однокімнатних квартир доведеться викласти близько півсотні тисяч гривень, двокімнатних – 60-70 тисяч. Але враховуючи ціни на тепло, ці гроші окупляться за кілька років. Загалом, нині в Україні є лише два законні варіанти переходу на автономку. Перше – поквартирно. Тільки в випадку, якщо на момент вступу в дію цього закону, в будинку було вже більше 50% абонентів відключених. Інший варіант – це виключно цілим будинком. Тобто треба організувати збори, вирішити це питання, і при цьому відсоток досить великий. Тобто відсоток має бути не менше 75% погодження від співвласників. І жителі міста активно цим користуються. За 2020 рік дозволів на отримання переходне індивідуальне опалення отримали 115 будинків, і якщо я не помиляюсь, в цьому році 53 будинки так само виявили бажання відмовитись від централізованого опалення. І цей процес іде. На відміну від України, де триває масовий перехід на опалення індивідуальне, Європа навпаки повертається до централізованого. Британія з 25-го року заборонила встановлення нових котлів газових. Тобто йдуть ґрунтові теплові насоси, повітряні теплові помпи, в пелетні котли, тобто використання місцевого палива. Тому замість повного знищення централізованої системи опалення на Заході нині активно проводять її модернізацію. Та це потребує великих інвестицій. В Україні їх просто немає. Ситуація є така, що з кожним роком і мережі погіршуються, і кількість споживачів, які переходять на індивідуальне опалення, збільшується. Тут у Франківську з 8 сотень висоток, на автономці вже майже чверть. І ще стільки ж готуються до переходу. Жанна Дучак, Зіною Автанас, телеканал Інтер.
У Святогірській лаврі відбулися урочистості з нагоди 30-річчя створення Донецької єпархії Української православної церкви, а також 30-ліття архієрейської хіротонії митрополита Донецького і Маріупольського Гіларіона. Святкові богослужіння очолив предстоятель УПЦ митрополит Онуфрій. Перед початком служби він освятив новий пам'ятник покійному предстоятелю УПЦ митрополиту Володимиру. Владика Онуфрій привітав митрополита Ілларіона з особистими ювілеями і 30-річчям Донецької єпархії. Вы за 30 лет вашего архиерейского служения вы пережили много испытаний, трудностей, но Господь дает великие испытания тем, кто великий. И мы радуемся, что все те неудобства, все те скорби, которые пришлось вам пережить в вашем служении, в вашей болезни о своей пастве, что они были победоносными. В этой обители Деигумени является Матерь Божия, Святогорской, Свято-Успенской, нашей лавре. Она среди трех лавр самая молодая, юная. И сижу в памяти, как было прославление, или как мы учреждали этот высокий титул для нашего монастыря. У Баварському музеї «Темпель» встановили пам'ятник Ангелі Меркель. Скульптура зображує канцлерку на коні. Меркель одягнена у звичний брючний костюм та тримає руки у своєму фірмовому положенні. Статуя зроблена з бетону за допомогою 3D-друку та пофарбована у золотистий колір. Автор – німецький художник Вільгельм Кох. Своєю роботою він хотів вшанувати 16-річну еру правління Меркель, яка має завершитися після утворення нової коаліції. Автопортрет мексиканської художниці Фріди Кало може стати найдорожчим витвором мистецтва Латинської Америки. За місяць полотно «Дієго та я» має піти з молотка. Працівники аукціонного дому передбачають, колекціонери можуть заплатити за картину 30 мільйонів доларів і навіть більше. Вона написана 1949 року під час важкого періоду у стосунках Фріди та її чоловіка Дієго. І це остання новина у випуску. За оновленою інформацією повертайтеся о півдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою!